вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Гість програми сьогодні – міністерський комісар Міністерства національного розвитку Угорщини, директор Угорського центру розвитку Будапешт і Брюссель пан Анто Кіш. Мої вітання вам. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. І насамперед мова сьогодні піде про європейське територіальне об'єднання. З якою метою і коли його створили? Спростуйте, пані редактор, якщо я не правий, але я вважаю, що Україна – частина Європи. Це європейська країна, яка межує з Європейським Союзом. Я вважаю, що це повністю природньо, що європейські громадяни приймуть рішення, що спільноту, в якій живе разом Угорщина та Україна, хоч їх і розділяє кордон, вони хочуть розвинути, зміцнити відносини. Вони отримують на це всі можливості. Області співпрацюють, населені пункти співпрацюють. Люди ходять, подорожують, здійснюють покупки, навчаються, торгують. ЄОЦ – Європейське об'єднання територіального співробітництва. Це така законна інституція Європейського Союзу, яку, так би мовити, має отримати і Україна. Це така можливість, якою скористалася і українська, і угорська держава. І це дуже правильно. Цим ми надаємо чимало можливостей Україні і створюємо особливу ситуацію. Як я вже казав і на початку нашого інтерв'ю, Україна – це європейська держава з європейськими людьми та європейськими цінностями. І через ЄОЦ вона може показати все це в рамках європейської системи законів. Яким чином може активізувати економіку, як може надати якусь надбавку всім, хто тут проживає, будь то українець чи людина іншої національності, словак, слов'янин або єврей, який тут проживає, чи то угорець, шваб, німець. ЄОЦ – це дуже велика можливість для всіх, воно не звужує, а відкриває можливості. Якщо трошки відійти від теми розмови, ви кажете, що Україну ви вже визнаєте членом Європейської унії. Яку підтримку надає Угорщина як держава, державі-партнеру Україні у цих питаннях? Я не кажу, що країна Європейського Союзу, я кажу, що європейська країна. ЄОЦ в цьому питанні може надати дуже серйозну допомогу, оскільки з цим була створена така нова спільнота. Будемо казати, що це спільнота, членом якої є Україна, Закарпатська область та Угорщина, Сабулич-Сатмар-Березька область. І в цій спільноті можемо забезпечити всі можливості, знання, професійні навики, розвиток економіки, що надані Європейським Союзом, так як тепер відкрилися перед Україною можливості, які досі були для неї недоступні. Це стосується усіх галузей життя. Приклад з моєї галузі – в Україні вже наявні кілька брюссельських джерел. Через ЄОЦ я, як Угорщина, можу допомогти. Наприклад, у програмі «Еразмус», «Горизонт» або «Козме». Це такі програми, що вже діють, і через них я можу допомогти. Але можемо надати допомогу і в активізації економіки, в освіті, в культурі. Але це не означає, що це канал, через який ми вливаємо сюди гроші. Це канал, в якому розпочнемо разом планувати, разом думати, і коли вже будуть наявні різні проекти і принципи розвитку, на основі яких вже можна буде побудувати конкретні речі, тоді вже, звичайно, зможемо віднайти і джерела для цього, якщо зможемо здобути ЄОЦ. Наведу конкретний приклад. Забруднення води, шахта, Солотвино. Тут, якщо співпрацюватиме ЄОЦ та Угорська служба надання правової допомоги, то можуть покликати від Європейського комітету експерта, який буде вважати проблематику Солотвина не українською проблемою, а проблемою Європейського Союзу. І Європейський Союз спробує надати для цього допомогу. Це екологічна проблема, проблема захисту навколишнього середовища, на що ми можемо надати допомогу. Так само зможемо і на інші речі, які будуть нами спроєктовані крок за кроком. Про які напрямки допомоги вже йде мова? Ви кажете, що зможете надати не тільки про Солотвина, так, допомогу, а, власне, чи розглядали вже якісь інші проекти, не тільки екологічні, можливо, і господарські, економічні, розвиток підприємництва? Як і у всіх галузях життя, тут немає винятку, її і не буде. Ми маємо бачити те, що я казав вже і раніше, що Україна із реєстрацією ЄОЦ зробила історичну подію, відкрила свої ворота перед Європою, перед Європейським Союзом. Тут люди взагалі не менш талановиті, як і в інших частинах Європейського Союзу. У сільському господарстві ніде не вирощують іншу і кращу продукцію. Ми надамо допомогу в тому, якщо можемо сформулювати можливості ринку. Ми
знайдемо коридори до Європейського Союзу, через які можемо реалізувати цю продукцію на багато вищому рівні. Відтак, на багато вищому рівні зможемо розрахуватись із виробниками, забезпечимо кращі можливості і в сільському господарстві, і в промисловості, якщо зросте потужність, а також в галузі туристики. Тобто у всіх галузях життя це ворота. Для України Європейське об'єднання територіального співробітництва – це ворота в Європу, яка тепер відкрита лише трохи. Питання до тих українців, які приймають політичне рішення, чи хочуть вони пройти через ці двері, що ведуть у Європу. Однозначно, що і Європейський Союз не відкриє свої ворота повністю, лише трішки. Після цього, якщо бачить, що тут є хороші речі, то відкриє і ширше. Саме тому я завжди жартома кажу, що для України є два шляхи – європейський та європейський. І дуже важливо зрозуміти, що Європейське територіальне об'єднання ЄОЦ ТИСА – це перші ворота, що ми відкрили на європейському шляху. Якщо тут Україна отримує хороші результати і Закарпаття отримує хороші результати, то і в Європейському Союзі буде набагато більша довіра. Якщо будуть бачити, що Україна є учасником європейської юридичної інституції, але веде себе як чужий, як ворог, не хоче бути учасником, не знає, що з ним робити, тоді, на жаль, вони скажуть, що ми дали вам можливість, а ви нею не скористалися. Або ми дали вам можливість, якою ви скористалися. ЄОЦ – це не для Закарпаття, вона для всієї України, для всіх національних спільнот, що тут проживають. Можливість, якою потрібно знати скористатись. З двох європейських шляхів – обидва. Ми намагаємось допомогти. Я так розумію, що ви пробуєте допомогти, щоб Україна все-таки вибрала європейський шлях. Скажіть, будь ласка, як ви будете контролювати, що Будапешт, що Брюссель? Як буде контролювати цільове використання коштів? Як буде контролювати те, щоб ті програми, над якими працюєте спільно, дійсно були виконані так, як це передбачено умовами? Я, наприклад, люблю футбол. Україна організувала попередній чемпіонат Європи, який пройшов добре. Тобто Україна здатна відповісти дуже серйозним правилам УЄФА, що стосується стадіонів, проведення, харчових продуктів, харчування, якості майданчиків, вбиралень. Україні була надана модель, зразок про те, що вона має робити, і Україна була здатна це зробити. Україна організувала хороший чемпіонат Європи. Всі його залюбки згадують. Я вважаю, що ЄОЦ – це також можливість на те, щоб зробити щось хороше. І це залежить лише від нас. Тобто тут ми, українці, русини, євреї, що тут проживають, словаки, румуни, угорці, маємо довести одну річ, що ми здатні робити хороші речі. Або можемо зробити, або ні. Європейський Союз буде цікавити, і Будапешт буде цікавити, і навіть і Київ буде цікавити те, чи є інший шлях, чи є кращі моделі за тих українських політичних і економічних систем. І економічних систем, що діють тепер. Я можу сказати, що є. А ЄОЦ хоче йти по такому шляху. Якщо скаже, що так, я сприймаю юриспруденцію Європейського Союзу, так, я сприймаю, що лише в таких рамках прибуде сюди люба європейська фінансова або економічна допомога. Так я це сприймаю і можу реалізувати навіть і в цих рамках. Може, для багатьох стане ясним, що європейський шлях – це європейський шлях. Це працює. Варто сюди запускати гроші. І якщо сюди запустити гроші, то буде працювати не по українській моделі, а по моделі Європейського Союзу. З України і інші можуть приїхати сюди і подивитись, що таке, коли працює європейська модель. Тобто, якщо це тут буде добре, дізнаються і в інших частинах України, що економіка може працювати і іншими методами, ніж дотепер. Це призведе до білої економіки, до відвертих переговорів між країнами та різними спільнотами, приведе іншу модель мислення. І це не означатиме, що українське пропаде. Ні, тут просто реалізовується розвиток, в центрі якого буде цінність. Яка зацікавленість Європи, Угорщини в таких проєктах? Адже Україна в них зацікавлена, це однозначно. Але який інтерес Європи та України ось в цій співпраці? Якщо хтось сьогодні подивиться європейську політичну карту, або краще карту проблем, то всі покладуть на перше місце кризу з мігрантами. Чого приїхали мігранти в Європу? Тому що Європа стала трішки слабшою, тому що і Європа, і Європейський Союз трішки замкнулися. Тобто, якщо Європейський Союз має проблеми, будь-то економічні проблеми, або ринок робочої сили та інші, ми, угорці, кажемо, що на це є європейські рішення. Україна – це така
країна, яка ще не використала чимало можливостей Європейського Союзу, і Європейський Союз ще не використав можливості України та відносин між цими країнами. Європейське об'єднання територіального співробітництва, тобто ЄОЦ ТЕСА, це, можна сказати, так званий пілотний проект, можливість. І Брюссель подивиться, що можна зробити разом зі спільнотами, що тут проживають, та з угорцями. Вони можуть показати, на що здатні у цій системі. І якщо це добре для всіх, тоді це можливість на те, що Європейський Союз налагодив відносини з державою із міцними та значними європейськими традиціями, європейським мисленням, історією, вірою. Ставка тут дуже велика, і це дуже велика можливість для України і для людей, які тут проживають. Я свідомо не кажу, що для угорців, тому що я вважаю, що суть Європейського Союзу також у співжитті різних національних спільнот. Це не українське або угорське, це європейське питання. Україна знайде шлях до Європи, а Європа знайде шлях до України. Як я і раніше казав, ми трішки відкрили ворота, через яку вже можуть рухатись, працювати і громадяни Європейського Союзу, і громадяни України. Інтерес спільний. І всі знайдуть спосіб реалізації своїх цілей, якщо візьмемо участь у цих відносинах відверто та з відкритим серцем. Якщо будемо заздрити, ревнувати, якщо у нас погані наміри, ця справа не буде успішною. Чи можна говорити, що це гарантії безпеки для Європи свого роду? Я не розуміюся у політиці безпеки, але якщо кажемо, що серце людей – це гарантія, то гарантія. Тому що це призведе до росту довіри між громадянами України та громадянами Європейського Союзу. Краще знатимемо один одного, тому що укладатимемо бізнес у коректних рамках, в рамках юриспруденції Європейського Союзу. Будемо поважати рамки, укладені Європейським Союзом, і не лише поважати будемо, але й запозичимо досвід, як національні спільноти, що проживають на українській території. Подивимось, на що ми здатні. Я вважаю, що це буде хороша практика для всіх. І я переконаний, що якщо ми всі робитимемо цю програму з відкритим серцем та з повагою один до одного, це доведе всіх до успіхів. І Україну, і Угорщину, і Європейський Союз. У Брюсселі звертають дуже велику увагу на ЄОЦ. Тому що для України це щось таке, як маленька контрольна робота, після якого йде велика контрольна робота. Якщо маленька контрольна успішна, і велика буде успішною. Якщо на маленьку отримую один, наступний крок, щоб це виправити. Я не рекомендую провалити цей іспит. І я, і пан уповноважений уряду Грежа Іштван, якого уряд Угорщини попросив допомогти цьому регіону і через це допомагати і Україні, працюємо над тим, щоб ця контрольна була успішною. Власне, і Україна, і Закарпаття теж, щоб ця робота вдалася тільки на відміну. І наостанок, вже відомо щось по датам, по термінам, коли все буде виконуватися? Дозвольте почати з того, що вся робота була розпочата тоді, коли прем'єр-міністр Антал Йожев першим визнав незалежність України у 90-х роках. З тих пір пройшло 25 років. Україні – 25. У 25 років дівчат вже видають заміж, і хлопці вже дорослі. Тобто Україна – повнолітня. Україна знову стала першою, і Угорщина також першою після Антала Йожефа зі створення ЄОЦ ТИСА. Ми завжди хочемо бути першими в тому, щоб цей прикордонний пункт стиску був місцем успішної ініціативи. Сподіваюсь, це суть вашого питання. Ви чули, що в ході розмови я говорив про успіх, про позитивні речі. Я і не хочу думати інше. Угорщина і 25 років тому, і тепер першим подає руку Україні та громадянам, які тут проживають. З тим, що якщо вони потребують допомогу, давайте зробимо це разом. Може бути, що доля привезе щось інше, але може бути, що якщо 25 років назад за рішенням прем'єр-міністра Антала Йожефа та його уряду і за виконанням пана міністра закордонних справ ми відкрили посольство, і це, здається, був першим кроком успішної країни. Я вважаю, що ЄОЦ ТИСА також є першим кроком успішної ініціативи. Лише маємо довіряти один одному та поважати один одного. З чим звернутися на сам кінець до закарпатців? Вірте в себе. Вони відмінні європейські люди, вони взагалі не гірші, не менш талановиті, ніж інші. Лише мають вірити в себе. Так, як і на футбольному полі кажемо, що футбол вирішується в голові. І це знають і українські футболісти. Коли «Динамо Київ» був успішним, і футболісти були успішними у своїх головах. Європейське громадянство – європейська справа, українське громадянство – українська справа. Все вирішується в головах. Якщо ми повіримо, що ми талановиті, що ми молодці, що ми хороші,
Якщо у нас хороші здібності, тоді буде простіше рухатись вперед. Тобто люди мають повірити, що вони хороші, тому що і ми, угорці, віримо, що ми хороші. Не тому, що ми зазналися, а тому, що це правда. І якщо з'єднають свої сили дві такі хороші спільноти, це лише умножить їх сили. Я вважаю, що перед нами гарне майбутнє. Дякую вам. Вірте в себе, як каже пан Антал Кіш, міністерський комісар Міністерства національного розвитку Угорщини. Вірте в себе, і тоді все в нас буде добре. Побачимось, тримайтеся.